Доконтактна профілактика ВІЛ-інфекції. Саме на цю тему говорили європейські спеціалісти в форматі відеоконференції. Кривий Ріг було вперше залучено до міжнародного діалогу в онлайн-режимі, модерованого столичним українським центром з контролю за соціально небезпечними хворобами. Врачи зможуть отримати більш свіжу, більш нову інформацію. Цель события для того, чтобы улучшить доступ к лечению ВИЧ-инфекции, новые разработки, которые мы сегодня сможем услышать от ведущих специалистов из разных стран. Проводили своєрідні лекції провідні європейські фахівці по боротьбі з ВІЛ-СНІД зі Швеції, Франції та Греції. Долучитись до діалогу та обміну нагально необхідною інформацією отримали змогу фахівці з Києва, Вінниці, Дніпра і Кривого Рогу. Ми зібрали на нашій базі всіх спеціалістів, врачів, які займаються ВІЧ-інфекцією, та всі інфекціоністи міста Кривого Рога, а також чотирьох ще районів – Апостолський, Софіївський, Криворожський і Широковський. Сама практика вживання ретровірусних препаратів до контакту з ВІЛ вже впроваджена у ряді країн і дала відчутний ефект у зниженні питомої ваги хворих серед населення. Так, запроваджена в деяких африканських країнах, де показник захворюваності сягав 7 чоловік на сотню, дозволив знизити його до 2 чоловік. За даними ж Криворізького центру боротьби зі СНІД, в місті показник захворюваності сягає 4-5%. Загалом зареєстровано близько 24 тисяч хворих, третина хворих Дніпропетровщини. Тому впровадження доконтактної профілактики є необхідною мірою і зможе знизити рівень захворюваності серед людей, що знаходяться у групі ризику. Іноземні фахівці ділились практичним досвідом подібних заходів у своїх країнах. Як результат, були вироблені схеми впровадження доконтактної профілактики в українських реаліях, виходячи з рівня ВІЛ-загрози і економічно складних умов.